Відбулася презентація Кабінету міністрів і уряду бюджету на 2017 рік. І сьогодні ми отримали, власне, той проєкт на 2017 рік на площину для роботи в парламенті. Тому я думаю, що всі фракції, всі експерти, всі групи можуть тепер сміливо працювати з ним і аналізувати на експертному рівні. Що стосується нашої фракції, звичайно, що ми будемо вимагати ті основні позиції вносити в бюджет, на яких ми наполягаємо постійно. Звичайно, що перше за все в бюджеті повинно бути відображено належне фінансування національної безпеки та оборони. Це як мінімум 5% ВВП, десь приблизно на рівні 129 мільярдів гривень. Поки що ця норма є в державному бюджеті, ми будемо наполягати, щоб її жодним чином ніхто не змінив. Я думаю, що в цьому парламент буде єдиний і монолітний. Друге питання, ми повинні однозначно завершувати реформування національної поліції. Оскільки ми пройшли зараз за півтора роки один етап, ми реформували національну поліцію патрульну, тепер ми повинні реформувати дільничних інспекторів, слідчих, збільшувати заробітні плати оперуповноваженим, які борються з бандитизмом, і тому повинні в бюджеті бути однозначно передбачені кошти на розвиток і продовження цих реформ. Сьогодні, до речі, в профільному комітеті була палка дискусія на цю тему. Як ви вважаєте, чи парламент погодиться збільшувати фінансування поліції, до якої є стільки питань зараз? Я переконаний, що парламент однозначно погодиться збільшувати, оскільки у нас дійсно виникають в країні питання, в тому числі після ухвалення вже скандального тепер законопроекту, який називають закон Савченко, відповідно до якого вийшло на волю дуже багато рецидивістів, які скоїли тяжкі та особливо тяжкі злочини, і 90% яких вже знов потрапили під слідство, а дехто з них вже перебуває в колоніях, відбувають покарання знов. Тобто ми не повинні допускати розвиток цього бандитизму, і я переконаний, що всі свідомі народні депутати, реформатори, які все ж таки позиціонують себе як тих, хто бореться з корупцією, бореться з бандитизмом, вони будуть підтримувати подальше реформування органів внутрішніх справ. Третє питання, і ми будемо наполягати це однозначно, це реформа освіти. І коли в бюджеті в цьому вже передбачено за ініціативу Лілії Гриневич, яка є міністром від Народного фронту, збільшення заробітних плат педагогічним працівникам на 30%, то ми будемо підтримувати це питання і тільки наполягати, щоб воно було незмінним. І четверте питання, над яким ми точно будемо наполягати як фракція «Народний фронт», це в будь-якому випадку підвищення соціальних стандартів, підвищення пенсій і підвищення заробітних плат до нормального рівня, який може бути в нашій державі. П'яте питання, ми повинні однозначно зараз продовжувати ті реформи, які були розпочаті Арсенієм Яценюком щодо субсидій, оскільки ми знаємо, наскільки болючим буде питання, і пан Гройсман як прем'єр-міністр сьогодні наголошував на тому, що ми повинні зараз не рефлексувати на збільшення тарифів, а подивитися, яким чином буде продовжуватися все ж таки політика з надання субсидій, оскільки вона минулий рік працювала дуже ефективно, і це можуть підтвердити 6 мільйонів домогосподарств про те, що вона працювала і треба було тільки подати заяву. Тому пан Гройсман всіх сьогодні заспокоїв, і я, в принципі, приєднуюсь до його думки, що давайте 15 листопада подивимось, як воно буде працювати, і не будемо вестися зараз на заклики популістів, що все пропало, і ми нічого не доб'ємося, і вводити людей на мітинги.